радий вітати вас на міському конкурсно-спортивному заході «Ми сини твої, Україно», присвяченому Дню Збройних сил України. Сьогодні проходить захід під назвою «Ми сини твої, Україно» за участі військової школи командирів полку «Азов» імені полковника Євгена Коноваця і громадської приймальні Андрія Білецького в рамках програми національно-патріотичного виховання. Тут діти здають розборку зборку автомату, споряджання магазину, питання умовної гранати, ази стройової підготовки. Ось, нас запросили у якості суддів. Рівень підготовки достатній, хлопці молодці, по настрою всі задоволені, всі стараються, всі хочуть перемогти. Реально очень приятно на самом деле, потому что у детишек реально есть техника, разборки, сборки, они реально красавцы. Мне очень приятно.